Все частіше поліцейські Ужгорода фіксують пограбування у підвальних приміщеннях. Напередодні близько 6 години ранку до патрульної служби надійшов виклик від мешканців багатоповерхівки на вулиці Занковецької. Люди повідомили, що хтось намагається потрапити у підвал. Крадія впіймали на місці злочину. Ним виявився 43-річний ужгородець. Речник патрульної поліції Ернест Завадський повідомив, зловмисника доставили до відділку поліції, речові докази вилучено. Правопорушника перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Триває досудове слідство. Зловмисника зловили, при ньому були награбовані речі, і у підвальних приміщеннях патрульні поліцейські за гарячими слідами побачили, що близько 10 дверей відкрито та зламано близько 10 замків. Зловмисникові загрожує покарання статтею 185 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді або штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, або максимальне покарання цієї статті – це позбавлення волі до 3 років.